Дві причини запізнення. Просимо пробачення. Не пішла технічна трансляція. Дивно, такого в нас ще не було. І не прийде військовий прокурор Львівського гарнізону пан Владислав Савинець, якого анонсували. У нього термінова робота. Отже, схеми отримання хабарів винниківськими депутатами, членами організованого угрупування. Як хабарники готуються уникнути покарання? Такою є тема прес-конференції, яку сьогодні дають Павло Фіщук, забудовник, якого вимагали хабар, і Володимир Почаєвець, депутат Винниківської міської ради. Ну, на цю тему вже було чимало сказано в медійному просторі, але останні новини свідчать про те, що під заставу можуть бути відпущені з-під варти ті, хто хотіли одержати хабар. І ця історія, вочевидь, матиме продовження, про яке хочуть сказати ті, хто дають сьогодні прес-конференцію. Отже, Павло Фіщук, вам слово. Що змінилося за ті кілька днів, відколи ця історія переросла з події місцевого масштабу в подію всеукраїнського масштабу, скажімо так? Доброго дня. І перед тим, як перейти до самої цієї ситуації, яка відбулася, я б хотів сказати, що коли вводиш в інтернеті, в гуглі слово «винники», виникає дві основних теми – футбол і корупційні скандали. Про футбол не будемо сьогодні, а про корупційні скандали, які постійно виникають останні 10, напевно, років. Я собі задав питання, чи то може якісь винники не такі, всі так дуже хочуть гроші заробити, чи в чому проблема. Проблема, що така ситуація, напевно, в кожному місті, містечку відбувається. І на цьому прикладі хотів би, можливо, донести іншим громадам, що якщо боротися, якщо впевнено боротися, можна ці всі схеми зламати. І на сьогоднішній день можу так практично стверджувати, що верхівка тої організованої злочинної угруповання, яке діяло в Винниках, фактично зараз обезголовлено і, напевно, вони підуть в тінь. Чому злочинне угруповання? Хотів би сказати, в Винниках всі знають, і це угруповання називається досить так саркастично «Ніф-ніф і наф-наф». Хто учасники? Скажімо так, голови ми роздрукували. Перша головна дієва особа була – це такий колишній міський голова Уваров Сергій Іванович. Це він голова того угруповання був. На сьогоднішній день це вже екс-мер Винник, якого мешканці зрозуміли, хто це є такий, не обрали. Він зайняв практично п'яте місце на виборах. І другий співголова цього угруповання – це є Чорний Андрій Петрович. Андрій Петрович, який був затриманий разом з двома іншими депутатами на хабарі. Це є фактично голови цього злочинного угруповання, які десятки років грабували місто. Яким чином, ну, звичайно, окрім голів, були й виконавці, рядові виконавці, які, от деякі з них, не всі, звичайно, а деякі з них погоріли. Хто такий Всеволод Хома? Також був затриманий 3 дні тому. Всеволод Хома – це виконавець, скажімо так, при каденції Уварова, ну, будь-яке рішення потрібен хтось озвучити, хтось повинен винести питання корупційне в порядок денний, і воно не може бути винесене заздалегідь, оскільки громадський спротив в Винниках сильний, і це робилося з голосу під час сесії. І оця особа 90% всіх корупційних питань озвучувала з голосу, які вносилися як додаткові, на сесії дуже швидко приймалися. Друга особа, яка також була затримана, це Явний Богдан, представник однієї з політичних сил. Хоча я би хотів наголосити, що партійність взагалі не має значення, любов до грошей, вона підвласна всім партіям. Цей пан, він вже одного разу був депутатом, і його, скажімо так, звільнили, вигнали з депутатства, тоді була така можливість, він був головою земельної комісії, був досвідчений в цих питаннях, його навіть позбавили депутатського мандата в свій час. Це, скажімо так, діючі, які фігуранти, яких затримали. Щодо цієї ситуації, яка була, верніше, це її там акорд, який, ну, не фінальний, звісно, якийсь етап, ці троє осіб, Чорний, Явний, Хома, вимагали з мене кошти, вимагали тривалий час, оскільки я здійснюю будівництво в місті, і
скажімо так, я звернувся до правоохоронців і хотів би тут подякувати військовій прокуратурі та службі безпеки, які цю операцію здійснили. Вони її від самого початку вели, я вважаю, професійно, завершили. Зараз почалося досудове розслідування. І надіюсь, фіналом цієї ситуації стане те, що винні будуть покарані і сядуть в тюрму. І більше ні в кого не буде бажання навіть малішого заробляти на громаді таким чином. Щодо, ви казали, про можуть вийти під заставу. На сьогоднішній день призначена, скажімо так, безпрецедентна застава для цих осіб. Такої застави, мабуть, мало хто отримував. Це для Чорного, враховуючи його статки, це застава понад 4 мільйони гривень. Для Явного застава 2 мільйони 750 тисяч гривень. Для Хоми застава 1 мільйон 400 гривень. Тобто застава досить велика. І це також дякуючи Службі безпеки, дякуючи військовій прокуратурі, які надали факти, виявили майно, яке в цих осіб є. І суд, відповідно, призначив цю заставу. Так, в двох словах про цю ситуацію. Володимир Почаєвець, депутат Винниківської міської ради. Прошу. Доброго дня. Дякую, що прийшли. Направду, вас сьогодні багато, бо на попередніх прес-конференціях можна було бачити здебільшого тільки представників прес-клубу. Я буду більше говорити про діяння саме злочинного угруповання в особах Уварова Сергія Івановича і Чорного Андрія Петровича, які продовжували свої, скажімо так, діяння протягом останніх 15 років від того часу, коли Уваров був перший раз міським головою, потім, ви знаєте, був Гудзяк Теодор від нашої країни і друга каденція, яка нещодавно закінчилась саме Уварова. Що хочу додати, що поведінка Чорного багато сьогодні з винниківських бізнесменів, підприємців, дивуються, що саме Чорний, маючи статки, маючи бізнес, не тільки в Україні, а й за кордоном. Є інформація, що він має вид на громадянство у Чехії, на постійне місце проживання. Відповідно, всіх дивує його поведінка, як його злакомили на цю. Ну, знову ж таки, як говорив Павло Миколаївич, жадність зробила свою справу. Я би ще сказав заздрість, бо сьогодні, попри всі події, які відбулися, Чорний, направду, не має можливості продовжувати, скажімо так, будівництво. Є його зауваження до його роботи, в них є багато зобов'язань. Є зобов'язання щодо будівництва дитячих садочків, гімназії, басейнів, спортивного комплексу. Є декілька кримінальних справ, де доведено факт злочину. Хоча, знову ж таки, чиновники Винниківської міської ради, по яких був доведений факт злочину, вони сьогодні не сидять в тюрмі, вони сьогодні далі продовжують працювати у Винниківській міській раді. Це одна з тем сьогодні, яку ми хотіли підняти. Чому діюча вже нова влада, оновлена, не впливає на такі рішення судів і не робить, скажімо, чистку кадрів, ілюстрацію у Винниківській міській раді? Це все, про що ви хотіли сказати, так? У вступному слові, так? У вступному, так. Так, колеги, прошу ставити запитання. Запитання є до учасників прес-конференції? Раз. Працює, не працює? Працює, так. Значить, в мене питання, скажіть, будь ласка, який період часу тривали ці всі перемовини? Для початку, яку ще суму з вас вимагали? І за що саме? Бо я розумію, що 10 тисяч просто за винесення питання на сесію міської ради – це якісь занадто великі гроші. І друге питання – чи були ще якісь перемовники? І третє питання – хто, власне, з депутатів міської ради залишився в тіні? В кого були обшуки, але він залишився в тіні? Чи правда, що ця людина має відношення до самопомочі? Перші перемовини почалися в квітні місяці.
Я тут записав, ну це не відноситься до таємниці слідства, оскільки воно було ще до, це були перші перемовники, я би міг включити, якщо є така можливість. Тобто... Чути чи не? Ну, можливо, не чути. Перші перемовники прийшли в квітні місяці і сказали прямим текстом, у вас закінчується договір. Ну, ситуація по суті справи. Є земельна ділянка, яка орендується під будівництво вже 10 років. Вона орендувалась на 5 років, кожних 5 років продовжується договір оренди. 12 липня закінчився черговий цей термін. На цій ділянці вже було збудовано один будинок, були дозволи на інший будинок, були підведені комунікації. Тобто продовження самої оренди – це взагалі формальне питання, яке ця ділянка, каже, наголошую, вона вже орендувалася понад 10 років. І в квітні місяці ті особи, знаючи про те, що закінчується строк оренди, підійшли до мене і озвучили цифру взагалі порядка 100 тисяч доларів за продовження. І там, на жаль, не чути, але я сказав, що хабарів не давав, не дам, і хто буде з мене вимагати хабарі, той сяде в тюрму. Це я сказав ще в квітні місяці. Але почуття жадібності, безкарності, скажімо так, навіть цих людей призвело до того, що вони повторно прийшли до мене вже в липні. І я звернувся вже в правоохоронні органи. Тобто жадібність цих людей взагалі, і безкарність, вона була настільки сильною, що вони забули про, напевно, про всі там, про те покарання, яке вони можуть отримати, яке я їм обіцяв ще в квітні місяці. Щодо особи, яка, ви кажете, була третя, на сьогоднішній день слідчі дії проводяться. І тому, на жаль, чи була, чи не була, не можемо ми озвучити. Це, напевно, можливо. Якщо є така можливість, це прокурор військовий може озвучити, але на сьогоднішній день є три фігуранта, які безпосередньо брали в тому участь, брали кошти. Ви, коли були в нашій газеті, власне, ви називали посередники, що одно, ви можете його прізвище вже назвати, чи він так лишиться далі, Михайло Дмитрович С. Хто такий Михайло Дмитрович С? Ну, також я взяв з собою. Щоб ви розуміли рівень тої корупції, от це, скажімо так, міського голови вже не було міським головою, але його, скажімо так, щупальці були далі в міській раді. І він це керував. При зустрічі в квітні ця людина є, я, в принципі, боятися нема чого. Ось ця людина. Можливо, ви знаєте. Сендак. Так, це колишній голова обласної ради, який озвучив цю цифру і який сказав, що він буде забезпечувати безпеку цього процесу. Це колишній голова обласної ради, старий дядько, якого його син працює в прокуратурі Закарпатської області. І він сказав, що оскільки в нього великі зв'язки в прокуратурі та в Службі безпеки України, ці люди підійшли до нього і попросили забезпечити цей весь процес. Процес передачі грошей. Процес домовленості передачі коштів. Дякую. Гарантом виступу. Так, він, як слово в слово, мене попросили організувати процес передачі коштів. Запитання, прошу. Дозвольте ще таке питання. Слабай Роман, звати мене. Я представляю громадську організацію «Вектор європейського розвитку Варту». Це я просто представляюсь до слова, щоб потім не було питань. Власне, мене питання цікавить, ну, то ми всі розуміємо, наскільки вже нахабно себе ведуть депутати, які безпосередньо самі влазять в такі процеси, їдуть на місце і беруть хабарі. Тобто це повна ілюстрація того, що вони заплили вже буквально за берега. Тобто, чи до вас якісь їхні там представники, може якісь суперпосередники звертались, чи комунікація відбувалась напряму? Ну, кажу, на початках це була оця особа, ще одна, ну, це була там, скажімо так, рядовий якийсь водій. Після того, можливо, зв'язки цієї людини і показали те, що він вже більше не... Було дві зустрічі, і він на них більше не приходив. Тобто, ця людина
була на першій зустрічі, сказала, що організує цей процес, і після того пропала. І через два місяці вже почали звертатися депутати напряму. Ну, я їх, ну, щоб ви розуміли, я в Винниках там досить відома людина, видаю газету, є забудовником, і практично весь депутатський корпус особисто я знаю, мене знають. І тобто вже почали підходити особисто депутати. Запитання. Скажіть, вам відомі випадки, що ви не одна жертва, скажімо, вимагань зі сторони депутатів? Я не вимагаю прізвищ і так далі. А чи є такі випадки, що до забудовників підходять, до когось інше, щоб питання винести на сесію, гроші вимагають? Ви ж розумієте, що скільки у вас депутатів? 26, по-моєму, так? Що три депутати не могли пробити питання, щоб його винести на сесію? Їх мало бути значно більше, так? От хотілося б зрозуміти, там система ціла відлагоджена, щоб винести питання на сесію, проголосувати за ухвалу, скільки все коштує, якісь є розцінки, чи як це вийде? Ну дивіться, при зустрічах вони називали цифру, їхніх є 11 депутатів, які підконтрольні, які голосують так, як скажуть керівники груп, цих груп. Тобто це голова, це громадянська позиція, це партія простих людей, скажімо так, це колишні регіонали зайшли в Раду. Їхня загальна кількість їх депутатів підконтрольних близько 11 чоловік. На рахунок схеми. Під завершення каденції схему вони вигадали найбезпечнішу для себе. Яким чином діяло розкрадання? Вони не продавали ділянки людям чужим. Вони оформляли ці ділянки на своїх підставних осіб. Після цього ці підставні особи перепродували вже на депутатів ці землі, і депутати, вже маючи абсолютно право власності на землю, здійснювали або забудову цих ділянок, або продавали вже чисті, скажімо так, ділянки. Тобто хабаря не було. За минулої каденції, кажу, була відлагоджена схема міський голова, депутати, землевпорядник, де чужі люди туди в ту схему не могли попасти для їхньої ж безпеки. Зараз схема зламалася тим, що міський голова не приймає участі в цій схемі. Залишилося декілька депутатів, які хочуть, ну не декілька, а 11, як вони назвали, які хотіли заробляти на цьому кошти. Тому прийшлося їм звертатися напряму вже до тих, в кого виникають питання земельні. Скажіть, будь ласка, стаття, по яких їх притягують, передбачає під собою конфіскацію майна, якщо я не помиляюсь. Як, на вашу думку, знову ж таки, буде в цих людей конфісковано майно, вони будуть посаджені, чи по тим всім рухам, які зараз відбуваються в суді, ви бачите, що все знову пройде, як кажуть, в пісок? Ну, одна з причин, чому сьогодні я організував цю прес-конференцію, це постійні спроби цих людей, представників цих людей, замнути цю справу. Що саме? Перше, вони... Ну, як ви розумієте, Чорний Андрій Петрович – це найбагатша серед них особа. Як сказав прокурор, при обшуку вони були вражені тим, що це, напевно, міні-Янукович в Винниках. В двохповерховому будинку і підвалі був навіть ліфт, знаходиться в тому будинку. Там про басейни і все інше, там вже нема що й говорити. Тобто ці люди, скажімо так, що повідомляють, що ну, вони всі були вражені розміром застави, високою заставою, і на сьогоднішній день йдуть постійні є інформація, що дані особи намагаються якимось чином домовитися з суддями, оскільки подана апеляція на це рішення, намагаються вплинути на суд, на апеляційний суд з метою зменшення цієї застави до сміхотворної суми, там до 200-300 тисяч гривень, з метою виходу на волю. І також є інформація ще одна, що, ну, як сказано було про цього чоловіка, що в нього є чеський паспорт, в нього неодноразово порушник і правил дорожнього руху, п'яний за кермом їздиться вже неодноразово, вилучалися чеські права водія в нього. І на сьогоднішній день є інформація, що дана особа, ну, про це вже всі правоохоронні органи знають, повідомлені. І на сьогоднішній день цій людині виробляється румунський паспорт. Я теж хотів би, щоб це оприлюднили, щоб і вже озвучена була сума, яку дано за цей румунський паспорт, це там 2000 доларів.
щоб з іншим прізвищем, під іншим прізвищем вийти на свободу і виїхати за кордон. І тому, і, зокрема, мета цієї конференції – повідомити, ну, звернутися до суда, щоб не велися на такі речі, тому що, ну, хабарі – це зло нашої країни, від якого ми і потерпаємо всі разом. Щоб вони не піддавалися впливам цих осіб, тому що, ну, сьогодні хабар, а завтра тюрма. Ви ж бачите, це вже, ну, зміни, якщо зміни йдуть, помало, але вони йдуть. І дай Бог, що таких вже осіб буде менше в нашій державі. І тому звертаюся до працівників судової системи, щоб вони не піддавалися впливам. І також про те, що попередити, що дані всі дії будуть зафіксовані. Хочу додати коротенький коментар до саме цього питання. З інформації, яку ми володіємо, цим всім займається бізнес-партнер Чорного, саме Сергій Уваров. Треба розуміти, що по сьогоднішній день схема працювала, вона працює. І, звичайно, він буде старатися врятувати і витягнути свого, скажімо так, компаньйона з цієї ситуації. Для чого просять зменшення застави? Бо розуміють, що не уникнуть покарання, і, відповідно, застава не повертається в таких випадках. Дякую. Як у Винниках зреагували на цю подію, зокрема на ваші дії, пане Фіщук? Підприємці, депутати, от різні категорії верств населення. Є якась особлива реакція? Я був дуже здивований, тому що раніше звернутися в правоохоронні органи це було якимось таким не дуже, скажімо, позитивним моментом. Але я був вражений словами підтримки підприємців. Вже навіть один мій колега сказав, що він, скажімо так, натхнений цим прикладом і готовий в нього зараз на даний час йшли перемовини про вимогу хабаря, ну це не пов'язано зовсім з Винниками. І він готовий, порадився буквально сьогодні зранку зі мною, готовий також сприяти тому, щоб тих вже, ну, нарешті вже з цим покінчити. Ну, звичайно, це явище безкінечне, але якимось чином треба вже з цим завершувати, тому що ну, я, спілкуючись з підприємцями, кажу, ну, в нас сила, ми є підприємці, в нас гроші, а це є прості хабарники, які на наших грошах хочуть жити. Не дамо ми їм грошей, не будуть вони жити. Все, тут проста логіка. І не треба боятися, там, що будуть проблеми, що будуть інші якісь там служби трогати. Не буде цього, тому що сила за тими, ми є роботодавцями, ми є платниками податків, і від нас має залежати ситуація в країні, а не від таких, як казав відомий класик, страшні не російські воші, а страшні українські гниди. Тому що я не боюся, це є гнида. Це є гнида, яка грабувала Винники, яка за рахунок того, що у винниківських дітей нема садочка, вона вкрала землю, і він їздить на позашляховику, він їздить в ліфті, в своєму особняку, ну, я буду дуже радий, щоб цей особняк конфіскували. І, напевно, передадуть дитячому садку все ж таки. І я буду радий, що я навіть людиною я не хочу його називати, він ходить до церкви, він вдягає вишиванку, він розказує, який він патріот. Це не патріот, це гниди нашого суспільства. І їх треба, скажімо так, винищувати, ну, я не про фізично, їх треба просто знешкоджувати, щоб вони не мали доступу ні до влади, ні до яких ресурсів в нашій країні. Дякую. Яка реакція була на це питання мера міста Квартал Володимира? Ну, мер, звичайно, заявив, що у Винниках нема місця для корупції. Звичайно, вони зараз спробують в коментарях, можливо, не саме Володимир Квурт, а інші, скажімо, прихильники чи прибічники політичної партії блоку Петра Порошенка якось підв'язатися під цю тему, говорячи, що вони все знали, чули, бачили, але нічого нікому не говорили в зв'язку з тим, що йшло слідство. Що стосується депутатського корпусу, люди насторожені, і в нас відбувалася в середу колегія. На наступний тиждень має бути сесія, відповідно, є певна процедура.
процесу відбувається засідання колегії. Ну, практично половина представників політичних партій або голів фракцій не з'явилася на засіданні. Причому попередні відбувалися практично в повному складі колегії. Я би це назвав «на злодію шапка горить». Хто не, напевно, очевидно, хто не з'явився, бояться переслідувань з боку правоохоронних органів і, очевидно, бояться навіть з'являтися в міській раді на даний час. Павло, скажіть, будь ласка, а яка от в кількісному співвідношенні кількість забудовників в Винниках? Ну, то очевидно, що є забудовники, які будують, а є, яким от штучно створюють якісь перешкоди. Та логічно би пов'язати ті всі процеси між собою, тому що, очевидно, хтось лобіює інтереси тих, хто будує, а тим, кому заважають, власне, та втрачає час для того, щоб збудувати будинок. Ну, от логічне питання. Які будівельні компанії зараз будують? Ну, і чи є реально логічний зв'язок, аби пов'язати тих осіб, які зараз будують, і чи до них хтось звертався з такими самими вимогами? Тобто, давайте, щоб ми не перешкоджали вам нам гроші, ми вам будемо лобіювати питання. Ну, тобто, коротко підсумую, чи є підстави вважати, що ті забудівельники, які будують, такі дали комусь хабар? І чи є підстави вважати, що дані особи вимагали ті кошти, як і у вас, так і в інших? І яка взагалі зараз ситуація з тим, а хто, Уваров, що він робить зараз? Він взагалі в Винниках, він якось впливає на ті процеси, оскільки ви сказали, що він голова цього угруповання. І в нього, в принципі, репутація підмочена вже дуже давно, так? Тобто, і дивним є те питання, чому його ще до сих пір не притягнули до відповідальності за, власне, корупційні схеми в співпраці з Чорним. Але тим не менше, в чому полягає його, власне, головування в тому групуванні? Дивіться, до 2015 року, до виборів, до тих пір, поки Уваров був міським головою, діяла дуже проста і водночас ефективна схема грабунку міста. Землі під будівництво багатоповерхівок виділялися виключно на фірми, які пов'язані з Чорним Андрієм Петровичем і з Уваровим Сергієм Івановичем. Ці підприємства були записані на їхніх жінок, на їхніх дітей. Ці землі бралися, оформлялися на цих осіб. Після цього ці землі вже надавалися по різних механізмах, там, чи просто продавалися, чи на підставі договорів суперфіцій, передачі прав забудови, передавалися іншим забудовникам. І до 2015 року фактично була монополія у Винниках на отримання ділянок іншими. Тобто ніхто не міг отримати ділянки в міської ради, окрім даних осіб. Ми, коли почали забудову в 2015 році, на початку 2015 року, на нас постійно міський голова здійснював тиск, оскільки ми не несли грошей, постійно виступаючи десь на прес-конференції чи в міській підконтрольній газеті, озвучувалося те, що в нас нема дозволів, що в нас там щось не так, те не так, і то не так. Приходили заяви, постійні були перевірки. Тобто ті, хто не був вхожий до нього, не був угодний, на тих здійснювався тиск. Ви знаєте, весною також один із забудовників, в нього в будинку, який будувався, взірвали цей будинок, трьохповерховий будинок, де обвалилось перекриття. Тобто там було висновки експертизи, що 1 кілограм тротилу був закладений в перекриття будинку. Тобто неугодні люди, які не співпрацювали з ними, всіляко з того ринку в Винниках усувалися. На даний час в Винниках можуть будувати будь-які підприємці, хто купив землю, отримав дозвіл в арбудінспекції, будуй. Без проблем. Міська рада, я хотів би сказати, в особі міського голови сприяє, тому що вони зацікавлені. Ми платимо величезні кошти як інвестиційні внески, і міська влада зацікавлена, щоб в місті щось будувалося. Хочу додати, що основні сьогодні будівництва відбуваються все ж таки на землях, які знаходяться у власності родини Уварова або Чорної.
І навіть вже при зміні влади, діюча на сьогодні влада, представники нинішньої влади у Винниках, які мають відношення до будівельних фірм, вони мають певну налагоджену співпрацю, бо їхні підприємства будують на землі, як я вже казав, вище згаданих підприємств, які свого часу корупційними і обіцянками зайшли на ті території. Тобто замовниками будівництва є фірми Уварова та Речорного, так? Ні, власниками земельних ділянок є родина, скажімо так, Уварова-Чорного, а замовниками, ну, тобто до чого я веду, що всі будівельні компанії, які сьогодні мають великі масштабні будівництва, вони будують на землях, які мають відношення до даного угруповування, скажімо так. Я чого спитав за замовників будівництва, тому що замовником будівництва може бути або землекористувач, або власник земельної ділянки. Якщо ну, вам, Павло, як за будівельнику, так, ну, це абсолютно має бути відомо. Тому я також чув інформацію за те, що Чорний і Уваров за Уварова каденції поводили велику кількість земельних ділянок. Були навіть такі випадки, що конкретно на своїх дружин, які були ФОПами, не просто завуалювали це як якесь підприємство, там ТЗОВа Зірка, та, умовно кажучи, а ФОП, там Чорна, ФОП, Уварова. Тобто в такий спосіб вже навіть ходила інформація про те, що вони мали ділянки на собі. Я ну, не володію конкретною інформацією, це всього-навсього там інформація з мережі, але тим не менше така інформація була, про неї в принципі говорили. Але от власне, чи замовником будівництва є фірми Уварова та Чорного, чи це просто ну, вони дані земельні ділянки передали вже в оренду і замовниками вже є там похідні якісь суб'єкти господарювання? Ну там залежно від статусу земельних ділянок. Є одна із ділянок площею 2,6 гектара, де є власником жінка Чорного та жінка Уварова, фізичні особи. Там є договір суперфіцій, тобто передача прав замовнику, прав забудови. І замовником вже виступає та фірма, яка отримала права забудови даної ділянки. Щодо цієї ділянки, хотів би наголосити, що дана земельна ділянка виділялася в 2005 році, 26 гектара. І взамін виділення цієї ділянки, ну, в конкурсі приймало три фірми участь, які і три з них були пов'язані безпосередньо оформлені на родини, на жінок цих двох осіб. Після того, як ця фірма виграла конкурс, вони були продані цим жінкам Чорного і жінці Уварова. І вже в 2014 році було підписано договір суперфіцій. Що які зобов'язання були по цій ділянці? Це будівництво дитячого садку, це будівництво гімназії, будівництво басейну та ну, автодорога до під'їзду до цієї ділянки. І будівництво не більше, ніж 5 поверхів на даній ділянці. Було таке обмеження, яке діє і сьогодні. В той же самий час, на сьогоднішній день, там будуються 10-поверхові будинки, садочку немає, гімназії немає, басейна немає. Тобто це одна зі схем крадіжки комунального майна. Взяли землю, пообіцяли всього і багато, перепродали, і потім вже зобов'язання всі зникли. Коли ми приходили до цього забудовника, він казав, в мене таких зобов'язань немає, я нічого не знаю, звертайтеся до попередніх власників. Друга ділянка була, є зараз на даний час забудовується, вона була виділена взагалі під спорткомплекс. І якимось дивним чином замість спорткомплекса вже три дев'ятиповерхівки. Недавно на СТВ якраз на цю тему також був сюжет. Три дев'ятиповерхівки. І також хотів наголосити, і тут же земля оформлена на підприємство, де є власником Чорний Андрій Петрович. І було навіть засідання суду, що там були підроблені документи. І ну, ви розумієте, що будь-які справи мав би хтось виконувати. І був виконавець, який навіть визнав свою вину. Цей виконавець також є. Це є такий Купко Ігор. Це землевпорядник, працівник відділу, він був керівник відділу землевпорядником, а на сьогоднішній день, він і на сьогоднішній день працює в Винниківській міській раді, він вже не керівник відділу, він є простий фахівець, але далі працює, і він в судовому засіданні, він абсолютно визнав свою вину в тому, що він підробив документи, де замість для будівництва спорткомплексу він написав
будівництва житлового будинку і спорткомплексу. І це рішення суду є, і він уникнув покарання тільки через термін давності. Хоча це не є реабілітовуюча обставина цієї справи. Тобто він визнав, ця людина визнала підробку документів. І на даний момент там будуються 9-поверхові будинки замість спорткомплексу. І бездіяльність була як правоохоронних органів. Ми про це писали і в газетах, наголошували, зверталися, але і людина працює далі, і будується не те, що мало би там будуватись, і далі грабує, далі грабує. Спочатку репліка невеличка. Ви знаєте, в мене таке відчуття, слухаючи вас і слухаючи вашого колегу, що не було ні першого, ні другого Майдану, що винники живуть якісь своїм окремим життям, як був Увару тоді, так залишився Увару потім. І знову, які схеми були, такі працюють, це просто ну, не вкладається в рамки розуміння. І в мене питання, ви ну, сьогодні, чи не більший скандал від хабарництва, ви сьогодні згадали Синдака. А чому він, власне, як посередник звернувся до вас? Які у вас стосунки єднають? Чому? Що вас задовірили такі стосунки, що Синдак прийшов до тебе і сказав, я буду гарантом? Що от я в тебе буду гарантом? Ну, він не в мене гарантом був. Там на записах є, ми знайомилися, ми не були знайомі і не знайомі. І слава Богу, що я таку людину не знаю. Ви кажете про Майдани. Якщо згадати Уварова Сергія Івановича, всім відомо, і напевно і вам також, що сестра Сергія Івановича проживає в Москві, а її чоловік – працівник ФСБ. Це перше питання – Майдани чи не Майдани. Також більшість, минула більшість в міській раді і також частина в теперішній – це є партійні керівники, партійні, члени партії регіонів, що для Західної України, буцімто, дуже дивно. Та? Але і навіть після Майдану вже Революції Гідності вони знову туди попали. Знову один, наприклад, із членів партії регіонів, ну, Чорний – це був керівником партії місцевого осередку, один з активних, скажімо, членів партії регіонів, він керує, це також, ну, це окрема тема, цвинтаром у місті Винники, і проживши 50 років, не маючи за душою ні гроша, не заробивши за своє життя ні гроша, на сьогоднішній день та людина вже стала великим бізнесменом на цвинтарі. Вже один позашляховик купив другий позашляховик квартири, ставши депутатом, він був і депутатом, і директором цвинтара, вже купив собі там і ділянки, ну не купив, а отримав ділянки. Тобто тут діяла схема грабунку міської громади такого безсовісного, без, ну, але я думаю, це через те, що це було безкарно. Що стосується продовження теми директора цвинтара, також маленький коментар. Я є керівником самооборони у місті Винники і паралельно учасником комісії при Винниківській міській раді, яка стосується виділення земельних ділянок учасникам АТО. Тобто даний громадянин Гримчак, будучи депутатом, сфабрикував документи на свого зятя на виділення саме земельної ділянки, як учаснику АТО, хоча ніколи він там не був. Що стосується теми Майдану і то, що ви кажете, що винники живуть своїм життям, ну, направду, скоро вже буде рік каденції нової, як би її назвати. Дивує те, що 90% працівників Винниківської міської ради, які працювали за Уварова, далі по сьогоднішній день продовжують свою роботу на тих же самих посадах, на тих самих місцях, відповідно, можливо вчиняти ті ж самі дії, які вчиняли за Уварова, за вказівки Уварова. Можливо, комусь вони вигідні, що вони є такі, як вони є. Тобто ви спеціально до прес-конференції ці фотографії підготували, так? І великі ваші фотоальбоми наступні? Я думаю, наступні фотографії будуть оприлюднювати вже працівники військової, представники військової прокуратури, Служби безпеки. І ще раз хочу їм подякувати за професійну роботу, яка була саме в цій ситуації. Тому що хотів би, ну, в принципі, в нас тема тої ситуації, яка була 3 дні тому, 4, і хотів би сказати, що ці особи при отриманні хабара діяли дуже, скажімо так, розуміли, що ну, вони знали мою позицію життєву і розуміли, що мене навіть Чорний Андрій Петрович неодноразово питав, каже, Паша, ти нас посадиш? Так, в жарт. А я йому в жарт відповідав, так посажу, так посажу. І, гарно пожартував. Ну, я не жартував насправді, він думав, можливо, що я жартував. Ну, я йому це неодноразово, разів 10, він мене це питав.
Я йому казав, так, посижу. Я думаю, коли буде вже йти судове засідання, будуть оприлюднюватися ці всі відео, аудіозаписи, які за цей період йшли, ви це, напевно, щось почуєте. І щодо тієї ситуації, кажу ще раз подякувати військовій прокуратурі, Службі безпеки, які це перше втримали в таємниці, ніде не було жодного витоку інформації, спрацювали дуже професійно. І далі цю справу супроводжують. Призначено 7 прокурорів військових, які ведуть, тому що обсяг інформації, документування дуже великий, і є терміни, і всі надіємося, що якнайшвидше ця справа передасться в суд, і винні будуть покарані. Пане Павло, чисто технічне питання. А чому за Хабаром поїхали всі троє на Лисянецьку трасу? Вони що, один одному не довіряли? Боялися, що хтось красане? Ну, як то кажуть, воду дивилися. Вони, так, оскільки вони, це вже люди такі зіпсовані, що вони не довіряли навіть своїм, як то кажуть, подільникам. Вони не довіряли один одному, і тому вирішили, напевно, їхати всі разом за цим. Ну і це, в принципі, це дуже добре для слідства, що вони всі разом поїхали. Пане Фільчук, я не прошу вас розкривати таємниці слідства, але ваш приклад дуже профілактичний для інших підприємців, і, напевно, не лише у винниках. Як діяти підприємцеві, у якого вимагають хабар? Якщо ваш, можете поділитися досвідом, от в термінах, в діях, в кроках, що робити? Ну, я би рекомендував звертатися в військову прокуратуру, оскільки вона має повноваження і до неї є довіра. Ви бачите, по Україні зараз видно, що всі затримання, більшість затримань здійснює військова прокуратура. Там є молоді хлопці, які працюють, які хочуть щось, ну, хочуть щось поміняти в цій країні, працюють фахово, як ви бачите, високий ранг, скажімо так, певних осіб не допоміг їм, і це все пройшло дійсно професійно. Тому Служба безпеки, також вони теж молоді хлопці працюють, вони готові працювати, готові. Коли я запитався, ну, є недовіра, каже, ну, мені працівники сказали, приходять, люди скаржаться, а потім кажуть, напишіть звернення, і ми починаємо працювати. І люди розвертаються, йдуть і бояться, що це не доведеться, десь виявиться на етапі підготовки цього, і будуть тоді проблеми. Як бачите, на цьому прикладі я звернувся, ні жодних витоків не було, і справа закінчилась логічно. Тобто не треба боятися підприємцям, тому там абсолютно адекватні люди працюють, фахові, і вони зроблять те, що, на що вони туди йшли працювати. Скажіть, будь ласка, а скільки всього членів фракції, скажімо, громадянської позиції, партії простих людей залишилося ще не заарештованих в Винниківській скірі? Ну, я про інших. Ні, ну, чому вони не заарештовані? Скільки фракція має в Винниках громадянської позиції? Громадянська позиція налічує 4 депутата, партія простих 2. Вже один. А взагалі кількісний склад, Володимир, то питання до вас. Можете сказати Винниківської міської, скільки депутатів? Ні, ну я знаю, що 26. Маю на увазі з тих 26, які перерозподіл сил. Ну, я можу назвати всіх, скажімо, всі політичні партії, які налічують яку кількість депутатів. Mm-hmm. До прикладу, БПП має 5, Воля має 4, Народний контроль має 3, Громадянська позиція 4, я вже казав. Народний рух 2 депутати, Каплін простих людей 2 депутати і ще є 2 депутати. Демальянс, так, Демальянс також налічує 2 депутатів. Ну і на вашу думку, вони можуть чисто технічно, кількісно створити якусь там псевдокоаліцію корупційну, ну, бо зрозуміло, що депутати впливають на рішення, приймаючи їх, так, на сесіях. Ну, це вже буде зрозуміло на наступній сесії, як пройде розподіл, скажімо так, голосів, і тоді можна буде щось коментувати чи робити якісь висновки. Скажіть, будь ласка, політичне таке питання. От поки не засуджені депутати, вони залишаться депутатами, чи фракція має рішення прийняти, може сама проголосувати за їх виключення? Швидше за все, я так на практиці там, з попередніх каденцій можу сказати, що партії завчасно не будуть приймати такі рішення, щоб знову ж таки не псувати черговий раз собі репутацію. Бо, на мою думку, якщо вони зроблять таку заяву
і виключать своїх депутатів, тим самим вони визнають їхню вину ще до рішення суду, скажімо так. Але ви зрозумієте правильно, якщо, скажімо, вони заплатять за ставу, то зараз ці депутати можуть голосувати на сесії. Так, звичайно. Смішно, так. Ну, я б хотів додати щодо дій депутатів. Вчора буквально спілкувалися з нашими активістами, які приходили за якимись документами в міську раду, і вони були вражені тим, наскільки блискавично виконувалися будь-які прохання пересічного громадянина. Вони кажуть, ми приходили раніше, нам казали, прийдіть через тиждень, прийдіть через два. Каже, ми прийшли вчора в міську раду, нам за дві хвилини надали ті документи, які ми вже тижнями чекали. Тобто якісь перелякані там. Надіємося, що вони такими і залишаться. Страх пройде, то на місяць. Ну, надіємося, що вони будуть в тому страху принаймні працювати. Бояться, що хтось прийде через 15 років. Додати коротко, що в міську раду ходили активісти народного контролю, може через те, що їх всі знають, і відповідна була реакція. Ваша думка, чи події, оця ваша подія у Винниках, матиме якийсь вплив на події у Львівській міській раді? Я надіюсь, я не знаю, чи матиме, але я надіюсь, що підприємці, які, з яких вимагали хабарі, які їх платили, ви навіть чули вчора заяву Філарета, представника Української православної церкви Київського патріархату, що не будуть навіть сповідати і причащати людей, які як беруть хабарі, так їх і дають. Тому, можливо, страх перед Богом і в тих, хто дає, і в тих, хто бере, буде сильніше, ніж бажання жити. Я розумію, звичайно, що легше прийти, дати гроші і вирішити дуже швидко своє питання. Але тоді, виходить, дарма були ці всі революції, дарма ці всі смерті були на Майдані, дарма це відбувається те, що зараз гинуть. Тобто, хоча б в пам'ять про цих людей, не можна так жити, як ми жили до того. Треба міняти в першу чергу в собі, свою свідомість міняти. І якщо ми хочемо жити дійсно в нормальній державі, в європейській, де, тому що, знаєте, як жартують, що українець хоче жити як в Європі, але також хоче, щоб його кум сам зміг йому вирішити всі питання. Тому нам треба почати себе, помінятися. Ну, це не там не пафосні слова, а тут дуже добре підходить гасло Андрія Івановича «Візьми і зроби». Але тут треба не говорити, треба просто взяти і зробити. І тоді ми разом зможемо поміняти державу. Ви багато знаєте підприємців у Винниках, яким легше поки що дати хабар, аніж йти проти оцих організованих і безкарних? Я знаю тільки одного підприємця, і кожен ранок його бачу в дзеркало, який не готовий давати хабарі. Запитання? Так, в мене таке питання. От ми говорили, верніше, Володимир, ви говорили про те, що зараз велика, ну, резонансна справа, зрозуміло, шпальта газети, рейтинги, це політично, я зараз говорю. Багато хто зараз буде казати з політичних сил, які прийшли до Винниківської міської ради, про те, що ми там, ну, в принципі, так само декларували таку боротьбу, що ми знали про ті процеси, ми їх замовчували. Тобто, ну, на мою думку, кожен захоче собі плюси поставити, та, до рейтингу. Яким відношення, яке ви маєте до цієї справи, як депутат Винниківської міської ради, так? Чи ви брали в тому якусь безпосередню участь? Ну, дивним питанням є, чому тут не сидить хтось з БПП, там, з Демальянсу, ну і тому подібне. Хочу коротко коментар, що Павло Миколайович на попередніх виборах був саме кандидатом до Львівської міської ради від Народного контролю, від Винниківського осередку. По сьогоднішній день ми маємо певну налагоджену співпрацю в громадській роботі. Ми співпрацюємо по газеті, редактором якої він є, Винники Плюс. Відповідно, ми працюємо в громадському середовищі. Ну, ви однопартійці, так розумію, просто. Так. Ясно.
Ну, якби пан Володимир був причетний до тієї ситуації, яка відбулася, він, напевно, був би зараз в іншому місці. Ні, ви, я маю на увазі, ну, тобто, якщо ви однопартійці, та, тобто, чи ви, очевидно, комунікували на ту тему, спілкувались, я, якби, питання без політичного підтексту, в плані тому, що, ну, чому тут сидить Володимир Почаєвець, так, а не сидить там хтось з БПП, ну, логічно. Ну, от питання на те, що ви є однопартійці, і десь то, в принципі, там, спільними зусиллями ваша заслуга, ну, то вже, ну, якби, відповідь на то питання десь отримується. Ну, особисто в мене в підсвідомості. Ну, я трошки, може, некоректно. Я не є членом партії «Народний контроль», я балотувався від цієї партії до міської Львівської міської ради. А. Тобто не є членом партії. Ясно. Скажіть, будь ласка, чи відповідає дійсності інформація, що проходили по цій справі обшуки, скажімо так, в одного з депутатів, який є представник фракції «Самопоміч»? На жаль, не можу ні спростувати, ні сказати так, тому що не був присутній, це, напевно, таємниця слідства. І ви можете хіба звернутися в військову прокуратуру, вони нададуть відповідь. Я не маю такої інформації. То ви не спілкувалися ні з ким, хто би був з самопомочі, який би вимагав вас гроші? Ну, не можу. Я переформатував питання. Спілкувалися практично з усіма. Дякую. Так, останнє запитання, прошу. Оксана Рода, виник інфо. У мене запитання до пана Володимира. От ви зараз виступаєте проти хабарників, але хочеться запитати за ваші земельні ділянки. От ви з командою попередньої влади нажили дві земельні ділянки приблизною вартістю 60 тисяч доларів. І згадаю матеріал вісника «Галицька правда» за 2014 рік, де йдеться про те, що ви, як вже на той момент відомий активіст, пролобіювали дві земельні ділянки для своїх родичів. Прокоментуйте, будь ласка. Ну, направду, родина у Винниках в мене дуже велика. Я з діда-прадіда корінний винниківчанин. І Мирон Маркевич – це також має відношення до моєї родини. І якщо ми згадаємо всіх моїх родичів, які у Винниках отримали земельні ділянки, я думаю, там назбиратись може декілька навіть гектарів. Дякую, наразі. На цьому прес-конференція закінчена. Можна ще ставити ексклюзивні запитання після вимкнення камери. На все добре. Дякую.